ястреб 2-1. Мы на подходе, обрубаем связь, прием. Принято, главный ястреб 2-1. Дальше сами. Удачи и спокойно. Принял. Спасибо, прием. Готовьтесь, парни, мы почти на месте. Мёрвин, чем твоя мамаша похожа на торнадо? Ну расскажи, сука. Засасывает насмерть. Неплохо, щенок. Смотри, у твоей мамы такая дыра, что в ней как-то потерялась команда спелеологов. Ну, бля, давно это сочинил? Хорош прикол. У меня таких красавцев целый батальон. Да, твоя мамка так и сказала. Может, хватит нести херню? Про задание помните? Эй, есть только одно место, где баба может мной командовать, слышь? И это постель. Твоя мама пускает женщин к тебе в спальню? И что, совсем не ревнует? Блин, Рэйчел. Эй, схерали вы ржете? Сержант Кей, выходи на связь с контрольным пунктом АВАКС каждые 4 часа. Сержант Кей, ты с нами? Да, понял. Связь с КП раз в 4 часа. Эй, ты как? Я в норме. Что с тобой такое? Просто есть о чем подумать. Все окей. Ничего. Я на твоей стороне. Всегда. Знаю. Помни об этом. Semper Fi. Semper Fi. Semper Fi? Это типа девиз бойскаутов? Девиз морпехов. Всегда верен. И что, это типа к удаче? У морпехов до хрена суеверий. Какие, например? Ну, смотри. Например, нельзя оборачиваться, слезая с вертушки. Проклянешь всю команду. Кажется, я ничего тупее в своей жизни не слышала. Ну, возможно. Но по мне, хуже не будет. Смотрим только вперед. Станешь озираться в бою, твою жопу непременно отстрелят. Мы на месте, морпехи! Мы прибыли сюда ради этой миссии, и видит Бог, мы преуспеем. Аминь, брат. Ура! Ура! Итак, всем привіт. Мене звуть Денис, я на каналі FreeDS Play. Ми продовжуємо грати гру під названням... Як це воно? Запам'ятав тільки прах дому чи дом праху? Дом праху, виходить. House Asher. Ashes. А от як Ashes? Не пам'ятаю. Добре, це третя частина гри під назвою The Dark Pictures. Темні картинки. Перша серія, що ми зробили? Прилетів полковник, так. Зустрів свою жінку. Вони, так сказати, не дуже. Темний хлопець Шури-Мури. З цією жінкою. Я так зрозумів, полковник хотів якось змінити їхні стосунки найкращі, але щось в нього не пішло. І ми зараз летимо на гвинтокрилі. Якусь, я так зрозумів, западню. Так що продовжуємо. А то вони постійно щебечуть. Нічого не зробиш, не скажеш. О, чувачок. Каптен! What's the neck?
يعني صح ان الخنازير بيطيروا هيهبط Одна тачка, это три геликоптера, ёпта. Вы чё? С воздуха съезжал, чё шо? А они не боевые. Чисто транспортные. Эй, Джоуи! Ну и нахера ты это сделал? Злося його повернутися. Свитерок. Ого, і до хрена. Ласакер американ гоп. Американ. Американ, бекан. Жду приказов. Американ, американ. Штурмуем. Отряд Альфа, штурмуйте здание. Так точно. Ближний бой. Це все фігня. Я вже навчився на цьому всьому. Краще зразу зробити. Чим потім получать трендюліну. Ось так. Скидай. Пошли! Армія США! Так точно. На, ёпте. Спатеньки. Чувачочок. Пішов, пішов, пішов. Тракторець. Об'єкт захвачено. Ох, тракторець. Понял. Вели Мервину дать жовтий сигнал в зоні висадки і веди полковника. Так зараз тачка приїде. Я так розумію. Это провал. Эти люди нам не враги, они пастухи. А кого тоді він вбив? Лейтенант, докладывайте. Сэр, объект захвачен с минимальными жертвами. Жертвами? Насколько минимальными? Один. Один враг. Кто это был, лейтенант Колчик? Солдат или гражданский? У нас не было шанса познакомиться, мэм. Вооружен? Нашли вход в подземное хранилище? Никак нет. Если он и есть, то хорошо спрятан. Если есть... И как это понимать? Це всего лишь пастухи. Я не думаю, что эти люди враги. Похоже, они простые пастухи, сэр. А что, если это прикрытие? Если это гражданский, лейтенант Колчик, тогда вы убили невинного. О, боже мой. Писовщик. Неплохо прошло. Да? Сюда теперь пролезть сложнее, чем к целке. Лучше тебе не продолжать, капрал. Я начну допрос. Да, только не упирай на высшую математику. Идем. Значит так, если кто-то хотя бы глянет косо, доложите мне. Так точно. Не знаю, как вам, но мне кажется, что с этим местом что-то не так. Вона гляди косо. Это что ли это? Хваленая женская интуиция? А знаешь, что она могла бы сказать о тебе? Ну, и як це понимать? А відразу как тянул. Можно ж было сказать хоть. В чем дело? Он не похож на солдата. При всем уважении. Тебя здесь не было, я не стал рисковать. Выскочил. Охренеть. Чё поделать? Думать надо, лейтенант. Ты пошла. Ты убил его. Еще. Но может мы этим воспользуемся. Ага. Він казав Аллах Акбар. Ничего не знаю. السلام عليكم يا اخي اختي يوكي لازم اسال السؤال متاكده لازم تقول الحقيقه فين مدخل مخزن السلاح что прикажете мам из-за столу говорить из-за столу говорить сейчас заговорит за столу говорит да احنا ما بنلعبش يا اخي
брат. Який ти його їй брат? Чи він тобі? О, ні. هسألك مرة تانية، فين مكان المخزن؟ كجي. مفيش مخزن. أنت بتكذب. اسمعيني يا أختي، كل واحد منكم هيدفع التمن غالي على الدوشة اللي عملتوها دي. معناتها إيه اللي بتقوله؟ هندفع إزاي؟ جدّام. заплатит жизнью. А що це? Это ещё что? Похоже на чучелка. Языческая. Не просто чучелка. Ида. هتعرف قريب. В попу сраную воду. Нахер вас и ваша вуду! Кефер! Чё? Я не встиг. С меня хватит. Капрал, следи за пленными. Выполняй. Ещё. А можно капралы пострелять их, не? Так, щёлк-щёлк. Дело в шляпе. А, куда идти-то? Я идти налево. Идемо, идемо. Ой-ой-ой. Скажи, где хранилище? Он был вооружен. Ага. В этой стране все вооружены. Ди бундуэйя кибира ау, я ах. Актер мэнэнта махтагу лил ганам. Фейн мэдхал ил магзан. Ах ты. Писовщит. Отставить, лейтенант. Эти люди по-другому не понимают. Все под контролем. В тебе окуляры цей. Есть еще пленные. Да. У слюнях. За мной. Трошки там. Присматривай за этим. Трошки в дерьмите. Куда теперь? А ну тут есть что-то. Опа, опа. Щось є. О, є контакт. Що? Ти з'їхала? Якого фіга? А чого це вона витягла в мене з рук пістоль та направила на мене, а? Що це буде? Так, це перше. А сюди не можна, тут нічого. Начебто не було. Аль було. Ні, нічого не було. Добре. Що тут? Тракторець. Я хочу, щоб ви обыскали кожен дюйм цієї ферми. Оп, под оп. Койками, кожен сарай оп, і сортир. Оп. Вход в хранилище где-то рядом. Так, за так. Дело. Вход в хранилище. Нам же буде триндеть. Та досить уже співати. Чи свистіти, хрен поймеш, що. Що он робить? Давай ти швидше вже. А сюди, сюди не йдя, я поняв. Ну що, чувак, як ти? Хрен вам. Живий? Є що сказати, сержант? Посмотри. Что видишь? Ни хера. Если оно тут, где следы? Не. Это пустая трата времени. Этот его Целус облажался. У нас приказ, сержант. What the fuck? Продолжаем обыск. Да, сэр. А чё ты стал? Не дыхать? Я не знаю, подивись. Ну. Чё его кидануло, а? Так, давай тут подивимося. Давай, давай. Що тут у нас? Ага. У нас тут противогази. Противогази. К
Скафандр газы, удетнутые противогазы. А было написано респиратор. Респиратор это такие. Фигня, не противогаз. Еще? Да сколько вас тут? أنا بشخص الحكومة الأمريكية. أنت في موقف صعب جدا. مهم إنك تقول الحقيقة. آه، بدأ. شو ذن؟ مدخل المخزن. أي خلل بخرد غبرة خلا. ني؟ سداف. أوبا. Калиточка. Ай. Open the door. Что там? Ничего. Охрененная новость. Эти люди обычные бандиты. О чем только Эрик думал. Переверните здесь все вверх дном. Баба. Тачдаун. Началось. А як тут... Ой-ой-ой! Я ранен! Навіщо ти подивився? Пидораси! Гелікоптер! Ху! Це почалось! Шо... Чорт! Чорт! Тікай, що ти... А-а-а. Сіла, їдіть, йо! Тихенько, тихенько! Землю, живо! Що? Вони на гребні! Открить огонь! Давай! Петровна. What the fuck, нафиг? Ай, я даже не... А чому? Там же не вышло. Час не вышел уже. Нет! Блять! Час не вышел. Якого... Дитька вообще, а? Чуть концы не отдали. Вот это адреналин! Я в шоке. Рэйчел! Где ты? Пизде... Рэйчел! Эй! Назад! Одному! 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 Харта хамоу, харта хамоу. Полезно, полезно. Там же на кого не... А, все, я бачу. Сдохни! О, почалось. Сдохни, сдохни, не сдохни. Прикольно. Чувак. Надо забрать Джоуи. Джоуи. Джоуи, ты ж... Да, тебя туда же. Что с этих самых? С друзей. Ух. Джоуи с друзей. Да он. Выжжем пидорасом фосфором. Нельзя швырять фосфором по людям. Фосфором не... Ой, да ладно, а что нам за руки взяться и вокруг костра хороводы водить? Заткнись хоть на секунду и дай подумать. О чем тут думать? Нас перебьют. Ни. Могу я кинуть фосфор? Ни. Никак нет. Только для дыма. Обойду их. Прикройте меня и тащите Джоуи. Вот це обойшов. Ёлки. Я прозевал. Не попал? Да ну на. Там перезарядись. Ще побег, да? Нифига себе. Це я розумію, фосфор. Вау, кайфово. Це спецподготовка. Шо? Та ладно. Тебя зацепило, но ты будешь жить. Тебе ж в ногу ранили. А. Пустяки, царапина. Все, я зрозумів. Держись. Живот. Окуляри потріскались. Я ж нічого не вмію зробити. Помолись. Чого ви ждете? В сторони! Открить огонь! Твою мать! Всем позывным, это регбист. Врубаем связь. Кто-нибудь доложите обстановку. Прием. Регбист, это
Это Killjoy 2, мы под обстрелом и падаем. Цели уже в зоне посадки. Ну и дерьмо. Зара рухнет. Шлепай, шлепай его. Ложись на землю, или я продырявлю твою тупую башку. Да шлепай. Да шлепай его. Ну его в пень. Пошли все в жопу. Та все добре. А вот це погано. Не промахнись. О, це ж цей. Зараз, мабуть, проваляться. Не стріляти. Зараз, да, проваляться. А ось і, як в самому началі, два врага зустрілись. Какого хера? Рейчел! Рейчел! Твою мать! Тебе ж подкова. Одна нозі. Ого. Ого. Дірка. Як може храм уйти під землю? Глубина 52 фунти. А це скільки? Багато? Блять. 52 фунти. А тут та внизу ці тварини. Їдіть його наліво. Джейсон! Зараз буде цікаво. О, почалося. Я так розумію, мені може наліво піти, да? Що, Q включити, виключити фонарик? Ага. Я понял. А вогонь? А вогонь нельзя. А що там? А, использовать. Покрутити, понятно. Ладно, пішли. Пошукаємо щось. Тут нічого. Гримить щось. Гримить, ідіть на нього. Джейсон! Оу. А сюди Джейсон? Якось мені не дуже. Я близько. Я щас. Кортить. Що? Штани. Я то штани не потеряю. Ти краще зуби не потеряй. А як? Ага, о як. Оу. Да ви що, нахуй, шутите? А це вже крутяк. Що за нафіг? А то що? А то що? Я в шоці. Тихенько, тихенько. Що за... Я більше звука спугався. What the fuck? Воу! Хеллоуін, мать тебе, так. Почалося, бляха-муха. Блять, где мы? Як вони вообще тут вижили? Я не розумію. Ты там, Ник? Ні.
Ну ни хрена себе. Цитики рука. Святая Божья Матерь, куда мы попали? Ванус. Того нужно мира. Подняться наверх, быстро найти остальных и вызвать подмогу. Никакого оружия тут нет, зато и ракцев, как собак нерезанных. Ник? Сержант Кей, возьми себя в руки. Ага. Не зевать. Я сейчас бачил. Я что-то видел. В смысле, что-то видел? Там был не человек. В тоннеле. Надо было сидеть в вертушке. Вот. Сука, я знал, что ты еще не готов. Богом клянусь. Не впутывай Бога в эту херню. Все, блядь, ни слова больше. Возьми себя в руки, пока нас обоих тут не завалили. Анализация. Поверь мне. Ни хера ты не видел. Понял меня? Трошки лексикон побавить. Надо выбираться. Надо выбираться отсюда. Практичность. Ты когда-нибудь видел такое? Ни. Куда мы попали? Николы. Хэзэ. Ну давай. Шевелюнькайся. Опа-на. А вот эти... А, я зрозумів, все ты ни. Зачекайте. Дайте пошариться. Дайте пошариться. Ты не чувствуешь? Что, Ник? Что именно? Что тут сейчас прийде нам пердец? О! Картинка. Да ни хрена. Эх, поехали. О, до побачення. Я понял, щось утонуло. Щось втягло. И десь якісь там щельці. Зруйнована якась. Так, постриваю. О, да, piece of shit. Good morning. Тут нічого. Чув? Ладно, пішли. Open the door, please. Що там? Она сильнее, чем кажется. Помоги. А ты думал? Мне нужна помощь. Качалку пропускал? 2000 рокев. Это Мёрвин. Опа. Якийсь третець. А, понятно. А чё ты? Блять, я пытаюсь. Да перестаньте извиваться. Всё плохо. Он истекает кровью. Надо спустить его. Где дёй? Это дуже погано. Держись. Мы рядом. Ник, подойди. Режь её. Кого? Проволоку? Або Мёрвина. Так я к Мёрвина. Пиздец. А, так я ты... Я вас, блядь, слышу! Ты его, получается, тащить. Терпи. В рюкзаке Морфи. Достань. Мы тебя накачаем, ладно? Давайте скорее! Мы сейчас! Смотри в оба! На что смотреть? Бля, кто собирал этот рюкзак? Петрович. А вот это якось... Что это, блядь, было? Якось цей. Клариса? Чуть-чуть. Як так швидко. Сразу ожил. Я понял, его походу утягнуть. Там, блядь, такое? Не знаю, выяснять не хочу. Не стани, не... О, это живый след. Что делать? Все, я зрозумів. Брось его. Кидай. Ничего его то... Все, там его и тащит. Я тикаю. Блять. Что? Что там? Что там?
Тебе прямо сказать или помягче? Дирка там. Говори как есть. Врать не буду. На вид хреново. Из-за него эти твари спекутся сюда. Он не уймется. Смотри, мордник. Сохнись уже. Прекрати орать. Не встигну, не встигну. А встиг. Легче, ты его прикончишь. Ну, що чекав, я не пам'ятаю, що він чекав. Ти мені нужен, Нік. Ти його вб'єш. Та нормально. Здрімнёт немножко. Нік, задушиш. Все, все. Нет пульса. Не могу найти пульс. О, нет. Я не хотел. Он мёртв, Нік. Мёрлин мёртв! Ну и грейт с ним. Тікаємо. Тікаємо. Ідем. Бо це буде пердець. Краще так, ніж ніяк. Шурх. Його що втащили би там в дирку чи в норку? Що так? Різниця. Я не бачу. Так що пусть так. О, Салім. 55 фунтів. Тут 52, тут 55 фунтів. Цікаво, скільки ж це фунтів? أنا ملازم سليم عثمان. دا دا دا. شو مخالف شو مخالف شو مخالف. حاول. كابتن. دار. هذا تسمعني؟ عندي رسالة حاول. كابتن. زفت. دار إذا قادر تسمعني أنا مش عارف في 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 كهف بحاول أخرج حاول не понял أخس один фунт ноль 3080 метров это як 30 сантиметров это فلات ميلاد ابني Та якби не багато. Да хорош там. Бос, ахна фейн дилвати. Сам собою. Ну, ми не гарф, ахна фейн. Тю. 55 фунтів, чи це 16 метрів. Хадде хенак? А стріляти нельзя? Ти самяни? А ліхтарик? О, ліхтарик є. Так, давайте. Подивимо, що тут є. Що тут є? Не понял. А, це він ходить так. Що шорхає. О. Здрасте. Не там. Начебто не сніг. Це погані тунелі. Це дуже погані тунелі. Починається, да? Тихенько, тихенько. Головне не бздюхай. Все буде ніштяк. Мап. Це були постріли, так? Зараз відповідуть. Хто це? Ну, повертай. Вау! Якийсь він. Жахливий. Хтось притягнув його.
Так, його хтось притягнув. Це погано. Ну, крутий вже. О, іще крутий. О. Що, знову? Та їдіть. Почалося. Ага. Вони не виходять на сонце. Вони не виходять на сонце. Сонце вони бояться. Сонце для них це страх. Треба триматися сонця. Тихенько, тихенько. Нічого собі. What the fuck? Пригай, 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 пригай. Хочеш, хочеш. Хочеш. На сонце. На сонце, будь ласка. Ну йди. Ну що таке? Сюди. Все, отут і стій. А ліхтарика нема. Та ну ви ж шуткуєте, мабуть, да? А що з зажигалкою? Чого воно так? О, ужас якийсь. Щось на сонці. Не то пальто. Ви шутите? Я нічого не бачу. Тут... Тут зовсім нічого не видно. Ладно, це тупік. Я зрозумів. Щоб ви зрозуміли, от стоячи тут, краще бачити тоді, туди точніше, чим я ходжу з цією зажигалкою. Та щоб тебе. О-о-о-о-о-о-о. Назад, назад. Назад. Зря. Дуже зря. Ні, я манав, я туди не піду. Я туди не піду. А треба, да? Що ці зажигалка? Віддайте мені автомат. АК-47, будь ласка. Ну що, пішли, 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 пішли. Вай-вай-вай-вай-вай. Тут завалено. Тут також завалено. Зараз буде скрімер. Ууу, ви ж бачили це? Це ж кігті. Це все кігті. Або невдалі текстури. Давай вже, пробігай. Давай. Зараз буду бігти назад, я стопудов це бачу. Бачу. Хайов. Хайов. Бу. Мазефака. Я дійсно стримаю. Навіть дуже стримаю. Ладно, пішли. Потроху. Як я не люблю всю цю ерунду. Ладно, короче, тут лише он двірь. Та-та-та, пішли. Рухайся вже. Швидше, будь ласка. О, хтось там хрукає. Та йди, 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 йди. Іди, не бійся. Інінет. Чувак лежить, може там автомат є хоч? Або пулемет. Ух ти! Пістоль, пістоль! Оооо! Закрите, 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 закрите. Закрите, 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 закрите. О, piece of shit.
Нічого собі. Мабуть, треба було бігти. Так? Скидиш. Попав, попав. Пішов ти. Сукін сам. Ого! Файно. Ага. Пістоль достань. Ага. Петруха Маклау. Зараз ще нижче, да? Паде. Ще на фунтів 100. Це що, гелікоптер? А, машина. Якийсь він цього. Трохи того. Цікаво, а якби я побіг? Що було б? Ерік? О! О, 62 фути. Десь метрів 20. Все це рухне нам на голови. Де морпехи, ти в порядку? Ти як там? Цела? В порядку. Видел сержанта Кея? Колчика? Я видел их вместе. Пыталась. Что-то вызывает помехи. Ну, як тобі сказати? Не знаю. Мабуть, це НЛО. Я тебе захищу. Це єдиний варіант. Нет. Идем. Так, но... це єдиний варіант. Карабіни, трос, оттяжки, світ. Чорт. Що? Ладно. О, ну, знаєте, що це не пам'ятаю? Це резидент. Угу. Так. У нього теж був фонарик. Шостий, кажуть. Глубока розщелина. Шилінка. Є трос. Почалося. Вам треба цей. Нагору. Видишь? А не за... Донизу. Предлагаю лезть. Ні. Не треба. З яких пор ти куриш? В смислі? Зажигалка. Да нет. На базі взяла на всякий. Готова? А ти? Я ні. Я не готов. Я зовсім, взагалі не готов. Я не хочу туди, я хочу вгору. Не донизу. Вгору. Скільки це ще? Не похоже це на хранилище оружия. Та ти що? Напали. Ти би... Давай так. А ти би порадувалась. І що це значить? Та нічого. Так, нічого. F. Твоя FQ. Ох, тут хоч пістоль є. О, а що це з ним? О, а чого? Ми проводимо час вместе. Чого воно так? Ми завжди по-разному розуміли ці слова. А чого ти пустив жінку вперед, якщо ти хотів її захищати? А? Я розумію. Що жінок треба пускати вперед. Заждика. Ти йдеш сюди, так? Там, мабуть, щось, ну, типу вихід. А що тут? А тут типу вхід. Опа, табличка. Табличка. Я так і думав. Свого буває, так? Воу! Оце зовсім. Так, завжди.
Коллекция персонажей. Эры, картинка. ДДД, ось. Переглянут еще раз. Я так зрозумів. Ага, Ерек був на витяжці. Його вбили, я так розумію. І він впав. Разом зі своєю жінкою. Але жінку не показали, що вона померла. Показали тільки, що помер. Ой, кіпанки. Помер Ерк. І що, а перевод? Старе. Дуже. Що? Вона древня. Это ведь клинопись. Шумерская? Что это за место? Пистарики. Ты разбираешься в истории. На воздушном шаре. Я не знал. Не так хорошо ты меня знаешь. Что тут? Что тут? Что тут? Тут ничего. Все зачинено, тут тоже ничего. А чего тут дверцята відчинені? Ці тваринки вже повиходили, так? Ну йди швидше, ну що тут ти? Ой, який же він міляний. Левий, правий, левий, правий, левий, правий, левий, правий. Правий, левий, левий, правий. Ух, яка бойова, гляди. Яка бойова тітка. О, а ось і трос. Так, так. Це воно. А що робити, я не знаю. Що ти? Пол вроде прочний. Да, похоже. Ти впевнена? Зараз щось буде бігти, так? Я казала прочний. Тихо, тихо, тихо. А навіщо ви сюди поперлись? Скажіть мені, будь ласка. Йолки, бойці, йдіть його наліво. Що ще? Ще одна? Неплохо справляєшся зі стресом. Як думаєш, де ми? Не знаю. В жопі. Религиозні фігурки. Я думаю, це храм. В жопі ми. В гузні, в такому, що ого-го. Ой. Это Пазузу. Ху-ху-ху. Пазузу, говорит. Кто-кто? Пазузу. Ужасы не смотришь? Ты знаешь ответ. Это шумерский демон. Вроде как-то связан с чумой. Добрый день. Чума и демоны, да? Класс. Так він ще с крилами. Так, значить, мені не привиделось, що там буде крила. Придавило його. А він, сука, ще криластий. Похоже, застряла. Хто застряг? Та зараз Пазузу прийде, допоможе. Ще донизу? А зачека... О! Я зрозумів. Ой-ой-ой-ой-ой. А це ж, ну так, отам ми спускалися. Так. А отам донизу у нас що? Правильно. Це були яма... Для строїтелів, які строїли храм. А що там? Що там за два яйця? Не поняв. Що? А що це? Це реально яйця, що ли? Не поняв. Нельзя ніяк? Ілі це вона світить так? Ні. Незвичайно. Ля.
там оно не... То яйца. Осмотреть. Ну давай осмотрим. О, погані звуки. Дуже погані звуки. Дуже погані звуки. Что там? Не слышала? Нет, ничего. Мне что-то послышалось. Краще б слышала. Даже в руинах это место выглядит поразительно. Что тут произошло? Выстрелы. Откуда звук? С дупы. Тихонько, тихонько. Идем. Не-не-не. Что-нибудь не. Видно? Не треба було. Там глубоко. Дуже. Не опасно? Дуже. Выбора нет. Ні, є. Рос. Позади. Спускаемся. До гори. До гори. Ах, piece of shit. 144 фути. Ви що? Це скільки? Метрів. Та, наверное, метрів 70. 70. Може, ти більше. Не, ні. Всього 43. Ну, добре. Не поняв, це що, не той момент? Невероятно. Unbelievable. Ми тут не перші. Опля. Видимо, Целус на это среагировал. Мне жаль. Правда. Ты вложил в него столько сил. Угу. Если б ты знала. Не вини себя. Так а счёт? Ну ничего. Это мне урок. Вернусь и перепишу программу. Целус переродится. Ты не согласна? Не веришь мне? Все добре. Угу. Ты недостаточно вреда причинил. Что ты хочешь? Чтобы я сдался? И все? Тебе не впервой. Что это? Це шумеска, тебя чу. Почва просела. Чуманджа чи какого-то. Ого, чужий. Похоже на вещи археологов. Кто-то изучал эти руины. Але... Может, включим лампы? Не до кінця. Изучив. Солдаты нас смогут найти. Ну, я б не сказал бы. Якщо он выживут. Все работает? Генератор? Давай еще. О, да. Нужна солярка. Яка солярка? Поищем тут. Не солярка, а дистопливо. Солярка. Сам ты солярка. Так, я думаю, на сьогодні досить. Всім дякую за просмотр. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Здоров'я, щастя та любви. До побачення. We'll be right back.